الثلج ده أهلك احتمال إن هو ماتش البريميرا UK Championship يقوم زهرة على دين جن هو إي رونيو ساليمان دين سناستي بريتينو ساليمان تريتي ماتش играется с 19 фрейми в двух пивсессий. В финале Лин обыграл Джеда Трампа с рахунком 6-4, а Рони Хусейнова Фейна с рахунком 6-2. В четвертьфинале Лин обыграл Марка Вильямса с рахунком 6-5, а Рони Жуилунга с рахунком 6-5. В другом раунде Лин обыграл Томаса Форда с рахунком 6-3, а Рони Роберта Милкинса с рахунком 6-5. В первом раунде Лин обыграл Марка Аллена с рахунком 6-5, а Ронни О'Салливан обыграл Энтони Магилла с рахунком 6-2. Ронни О'Салливан и Лев. Так. Початок первого фрейма. Чемпион турнира отримує 250 тисяч фунтів, фіналіст 100 тисяч фунтів. Так, Ронні забиває червоний шар. Дальню праву лузу. Вихід на розовий шар. Він набирає 24 очка в першому фреймі. Вихід на чорний. 37. Так, далі удар Роні. Вихід на розовий шар. І Роні помиляється на червоному шару. Але грає перший фрейм і йде в цьому матчі з рахунком 1-0. Так, початок другого фрейму. 65.46 49 53 58
64. 71 on the frame. Ronnie O'Sullivan. Nine. 17. 25. 31. 38. Ding Junhui. 1. 9. 17. 25, 30, 38. 46. 54. 66. 69. 73. 78. 84. 91 on the frame. Ronnie O'Sullivan. 91. 5. 丁俊晖。 1. 8. 60. 24. 1. 7. 15.
23. Так, зараз де огляд фінального матчу турніра UK Championship, в якому зіграє Дін Джінгу і Роні О'Салівана. Дін 17-й в рейтингу, Салліван 3-й. 38. Матч зіграється з 19 фреймів з двох півсесій. У півфіналі Дін обіграв Джеда Трампа з рахунком 6-4, а Роні Хусейнова Фейна з рахунком 6-2. В четвертьфіналі Дін обіграв Марка Джейбрінса з рахунком 6-5, а Роні Жуйлунга з рахунком 6-5. В другому раунді Дін обіграв Томаса Форда з рахунком 6-3, а Роні Роберта Мілкінса з рахунком 6-5. В першому раунді Дін обіграв Марка Алену з рахунком 6-5, а Роні О'Салліван обіграв Ентоні Макгіла з рахунком 6-2. Так, початок першого фрейму. Чемпіон турніра отримує 250 тисяч фунтів, фіналіст 100 тисяч фунтів. Так, Роні забиває червоний шар. Дай мені праву лузу. 83. Вихід на розовий шар. Вихід на чорний. Роні О'Салліван. Так, далі удар Роні. Вихід на розовий шар. 16. Але виграє перший фрейм і буде в цьому матчі з рахунком 1-0. Так, початок другого фрейму. Роні О'Салліван. Роні О'Салліван. Roni O'Salliven 23. Foul and a miss. One. Nine. 17. Dingjun Wei 24.
2. 5. 9. 14. 20. On the frame. Ronnie O'Sullivan. One. Ding Junhui, 8. One. Seven. One. Ding Junhui, 6. One. Five. 9. 17. 25. 30. Ding Junhui, 46. 1. Thank you. 17. 25. 41. 49. 57. 63. 76. 76. Так зараз де огляд фінального матчу турніру UK Championship, в якому зіграє Дін Джунху і Роні О'Салліван. Дін 17-й рейтингу, Салліван 3-й.
Маджи играется с 19 фреймів з двох півсесій. У півфіналі він обіграв Джеда Трампа з рахунком 6-4, а Роні Хусейнова Фейна з рахунком 6-2. В четвертьфіналі він обіграв Марка Джей Вільямса з рахунком 6-5, а Роні Жуйлунга з рахунком 6-5. В другому раунді він обіграв Томпі Форда з рахунком 6-3, а Роні Роберта Мюнхенса з рахунком 6-5. В першому раунді він обіграв Марка Аллена з рахунком 6-5. А Роні Осенен обіграв Ентоні Макгіла з рахунком 6-2. Так. Початок першого фрейму. Так, чемпіон турніра отримує 250 тисяч фунтів, фіналіст 100 тисяч фунтів. Так, Роні забиває червоний шар. Дальню праву лузу. Вихід на розовий шар. Так, Роні набирає 24 очка в першому фреймі. Вихід на чорний. Далі удар Роні. Вихід на розовий шар. Подивляється на червоному шару, але виграє перший фрейм і йдеться в матчі з рахунком 1-0. Так, початок другого фрейму. 47. Six on the frame. Please, thanks, Ben. Thank you.